Житель села Тур'яри Мета пан Євген пригадує великий осінній паводок 80-х років. Розповідає, вода у його господарстві була по пояс, а будинки деяких сусідів і зовсім зруйнувала. Наскільки тоді піднялася місцева річка Туречка, свідчать сліди на будинку. 91-й, 2001-й, 90-й, я ще й 80-й пам'ятаю добре. Там були 80-й. В 80-му саме хуже було. Ну як плавало по того забора вода. Тут. Під час осінніх і весняних паводків маленька мілководна гірська річка виходить із берегів, наносить значної шкоди сільському господарству, домогосподарствам, руйнує берегоукріплення. У деяких місцях водна течія вже добирається до дорожнього полотна під загрозою транспортне сполучення між селами Перечинського району. Під горою Нагуречі там вже річка доходить до дороги. І є загроза, що вона навіть може зруйнувати дорогу. Кілька десятиліть тому тут побудували дамбу і зробили берегоукріплення, але час і погодні умови беруть своє. Тож потрібно вжити невідкладних заходів, аби захистити населення від наслідків повені. В травні розпорядженням голови адміністрації Перечинської було створено комісію, внаслідок чого ми обстежили всі загрозливі місця. Стоїть гостро питання по Тур'я-Реметі на даний момент та по Тур'я-Бистрій. На останній сесії обласної ради депутати підтримали запит щодо включення до програми охорони навколишнього середовища берегоукріплення річки Туречка у селі Тур'я-Ремета. Зміни до цієї програми розглянуть на наступних засіданнях крайових обранців. Щодо того, скільки коштуватимуть роботи, то цифру озвучать вже після виготовлення проектно-кошторисної документації, над якою вже працюють. Але за підрахунками вартість буде близько 2 мільйонів гривень, адже один метр берегоукріплення коштує від 8 до 10 тисяч гривень, а потрібно по 120 метрів з одного і з другого боку. Ми направили всі пропозиції, включено наші питання у програму розвитку басейну річки Тиса. Приймаються відповідні міри, і я думаю, результат буде позитивний. Хоча місцеві і не вірять, що роботи все-таки зроблять. Ну, дамбу тут збираються вже робити, я не знаю, скільки, років 10. Все приходять, міряють, а я вже смію, бо то нічого не дає. Взагалі нічого нам не дає. Особисто сільський голова вже кілька разів звертався із цим питанням до чиновників, однак безуспішно. У 2008-му вже розпочинали роботи, але через брак коштів знову призупинили. Я звертався неодноразово і обласну раду, облводогосп. Були зроблені два проекти відповідні, які були включені, по-моєму, років 4 навіть. Або вже 5, були включені в програму ТИСА. Однак із-за браку коштів вони так і лежать поки що не реалізовані. І треба звернути увагу на проблему, доки не пізно, аби попередити лихо і зекономити відповідно кошти.